Я обираю те, чого насправді хочу. Колекція цукерок від Шоколатерія. Шоколатерія. Подарунок зі смаком. Заради перемоги цей герой готовий вражати найпарадоксальнішими вчинками. Наприклад, минулого разу він влаштував справжнє весілля у тюрмі. Цікаво, що чекати від нього сьогодні? Зустрічайте, невгамовне вигадько, Котик. Коляденко, Коляденко, Коля-Коля, Коляденко. Привіт, мурмяу! Яке щастя досі бути частиною найкрутішого шоу «Маска». Вау! А все ж могло закінчитись ще тиждень тому. Сьогодні ми побачимо, хто ховається під маскою. Хто ховається під маскою? Порося! Котику, вітаємо! Хвост трубою! Та все одно я молодець! Адже мені досі вдається плутати усіх експертів! Слухай, може ти Віктор Павлік? Ектор Хіменос, браво! Потап, молодець, давай, давай, давай! Все ще не здогадалися, хто я? Тоді спробуйте знайти серед цієї компанії лишнього. І зрозумієте, хто такий Котик. Що там? Робі Вільямс, Зібров і Енріке Іглесіас був. Якщо на вашій вечірці не звучатиме Чайковський, навіть не кличте мене туди. Адже у моєму котячому світі це видатна особистість. Особливий жанр муркотіння прославився на весь світ завдяки саме йому. Що це за книжки? Казино, розслідування. Що там, карта? Київ? Карта Києва, так. А чи багато ви знаєте притулків для котів? Чи, може, навіть допомагаєте якомусь конкретному відкрию таємницю? Я сам жив у подібному прихистку. Вулиця Парково-Сирецька, 4, мені як рідний дім. Коляденко не виріс в якомусь дому? Ні, то не в Сумах. Ні? Ні. Ну, він просто жив, може, в общежитті? Ні, вони знімали квартиру. Ну це потом, а спочатку? Спочатку. Ні, подожди, ну коли він таки приїхав? Звісно, їх перетащив Кравчук, я пам'ятаю цей момент. Кравчук? Приїхав. Коляденко? Це ж були балети їхні. Боже, сьогодні Котик, звісно, крутий. Що за гарна пісня якась? Не тримай мене, не треба, не тримай. Боже, як гарно. Як оригінально. Все одно втечу із твоїх обійм. Відхрещусь від чар руками обома. Знаєш що? Їдкий носовий призвук, такий як в п'яті чорного. Мені теж похоже. Носовий призвук. Як втече ріка, так я втечу за край. Відпусти мене, я стану морем. Ще остання мить, і мене нема. Я мов та ріка, що стане море. Похоже на п'яті чорного. Правда? У долонях сніг, та на ніби час. Ти була моя, був я тільки твій. Та любов твоя, як дощ, що тільки лив.
та ріка, що стане море. Браво! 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 Молодець! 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 Якщо раніше ми бачили справжнього березневого кота, то сьогодні у нас меланхолійний жовтневий осінній котик. Дякую тобі. Ви бачите, що робиться? Чим ближче до фіналу, тим наші маски так розкриваються. Сьогодні просто нема кого виганяти. Я не знаю, що це робити. А давайте нікого не будемо виганяти. Давайте. Не, давайте. Налити ще підсказок і все, підемо. Давайте, але правила є правила. Шановні експерти. Ми прикидали, ми думали. Підказки ведуть в один бік. Тембр веде в лівий бік. Все не складається. Якщо чесно, Можна питання? Так, Оля, питання. Дорогенький котик, скажи мені, будь ласка. Мяу. А чи не викидав ти часом диван з вікна великої яскравої співачки Іри Білик? Мяу, диван я не викидав. Він сам вилетів. Да? Скажи мені, котик, в тебе такі гарні сережки. Чи носиш ти сережки в житті? Сказати вам, чи не сказати? Скажи мені, будь ласка. Взагалі-то по життю я рокер, тож самі робіть висновки. Мяу. Чому це? Я теж рок-музикант у душі. Сьогодні, коли виконував наш котик цю пісню, да, нам показалось... Не кажи ім'я. Не казати? Ні. Хорошо. Спочатку задай питання. Мяу. Мяу. Ну, я так, ми по-свойськи вже. Скажи, будь ласка, котико, а ти коли-небудь був в циганському таборі? Ай-не-не. Розплакався чи що? Да, плаче. Ей, ні. Просто мене до сліз веселять ваші питаннячка. Мяу. Ну, хто ж не мріє про таку романтичну пригоду? Хіба що я. Моя мрія інша. Мяу. Яка? Мрію іще заспівати для усіх вас. Хочу остатися на проєкт. Люблю тебе, маско. Мяу. Я Батя. Маю дуже серйозне запитання. Що, ти любиш секс? Ні. Я тільки що почув від котика, що він мріє заспівати ще раз і ще раз. І моє питання може завадити. Але я все ж таки запитаю. У мене запитання, котик, не до тебе, а до Насті. Скажи, будь ласка, а Потап може бути чи ні? Почалось. Ні. Почалось. От ви так закрутили? Ти поїхала сюди. Він поїхав кудись і так закрутив. Це можливо? Та який Потапенко, блін? Воно так от і сміється. Ніколи не бачила, щоб Льоша так сміявся. Ти коли-небудь бачила, щоб він так сміявся? Ну, я його взагалі не бачила. Це хто?